Більше 2 тижнів працює окружна виборча комісія номер 23. До речі, значна частина її членів не місцеві, і це ускладнює роботу. Детальніше про особливості цієї ОВК дивіться у нашому сюжеті. Утворили окружну комісію якого числа? Ви ж вже в курсі. 27-го в Києві. Перше засідання у нас було 29-го, правильно? ЦВК тільки надало інформацію районним адміністраціям на 6 червня привезти нам оргтехніку. Тільки з Луцька на ЦВК. З ЦВК прийшло на Луцьк, а Луцьк дає вже по району. Все, до кінця тижня у нас все забезпечено. Вся оргтехніка, от Олег Іванович приходив, подивився. І меблі, і оргтехніка, все працююче, щось там зараз якісь бачимо неполадки, все то буде там щось там дороблятися. Немає питань. Знаю, що там взагалі ваша частина людей, які навіть на Волині не проживають. Їх так і не поміняли. Ну, нас комісія 18 чоловік, да, сформована з ЦВК. Із складу цієї комісії у нас є 3 з Херсона, один із Запоріжжя, один з Чернігова, 2 з Луцька, один Ківерці. От 9 на 9. Як провести перше засідання, якщо зразу треба? Як правило, нам завжди дають в п'ятницю ЦВК проводить, а нам провести вже якби неділя останній день. В трьохденний термін. Як людей визвати у вихідні дні і ще й в таку пору? Ну, але ви спілкувалися з тими там херсонськими та іншими? Вони навіть і трубки не були. Боже, я вже таке, як були з регіони, оце, то в нас тут вся Східна Україна була. А якщо взяти швидко, треба зібрати, от перше засідання, 2/3, як зібрати 12 чоловік? Немає місцевих людей, 5 чоловік. 5 це просто, як то називається, дякуючи Богу, що вони приїхали, дали згоду, приїхали з Луцька, з Ківериці, щоб вдалося перше засідання провести. Ну, може, якісь заміни відбудуться, бо це ж реально... Вже йдуть заміни. Там вже є в нас заміни по інтернет-партії, це Чернігів вже прийшла заміна. На місцевому? Місцевий. І... Нова політика, це в нас було, мабуть, Запоріжжя. А виборчі штабичі кандидати, яким чином до вас навідувалися, контактують? Ще нікого не було. Ще нас нікого не було. А повідомлені, так як я вже знаю, що нам це потрібно буде в дальніше в роботі, повідомили нашим членам окружної комісії, щоб нам на наступне засідання привезли номера телефонів кураторів їхніх партій і або де штаби знаходяться. Ну, ми приблизно орієнтуємося, ті штаби, які вже напрацьовані. Які ви знаєте? Що... Батьківщину знаю, от на даний момент УКРОП знаю, Самопоміч. Ну, вивіска є, я не знаю, чи там є якась людина, ну, приблизно. Народний фронт, колись вони мали приміщення, ніби як до утворення, але мені сказали з Луцька з ними зв'язуватись, у нас є член окружної комісії. Оці знаю точно. Комуністів спалили, як знімали Леніна, і партію регіонів, ну щось там, якісь пожежі були. І так все, правий сектор тоді воював. А ваші очікування, ваша людина досвідчена на виборах, які проблеми можуть, з якими траплятися, які вже систематично на кожних виборах трапляються, з якими ви стикаєтесь? Я надію, що їх не буде, побачимо.